Черкаські благодійники зробили подарунок дівчинці з Сєвєродонецька, яка зараз у Черкасах. Вони знайшли точну копію самоката, який маленька переселенка залишила, покидаючи дім. Ірина Марченко розкаже докладніше. Це тобі, сонечко, це твій самокат? Ти його пізнаєш? Да? Це той, що був у тебе вдома, да? Скажи спасибо, розкажи, що. Ти мені самокат. Твій самокат привезли. Скажи, це круто. Скажи спасибо большое. Софійці 2,5 роки. Вона приїхала до Черкас з родиною. Збираючи речі, їм не вдалося взяти з собою улюблений самокат дівчинки. Мама розповідає, що купили транспорт незадовго до від'їзду. Самокат, да, ми ж, виходить, тільки купили, ну, літо ж впереді, вроді як ребенку ж вже 2 роки, вирішили ж на день народження самокат подарити. У неї в февралі був день народження. Подарили їй самокат. Дівчинка одразу впізнала свій транспорт, за яким сумувала щодня. Пані Ірина каже, що планували вже самі купувати самокат, оскільки дитина просила. І вона ж постійно спрашує, а де мій самокат? Ну як самокат? Ми на автобусах, на 2 автобусах з пересадками приїжджали. Який самокат? Ну, прийшло щось розказувати, що скоро буде. Може, вирішили, що підсобираємо гроші, да покупати прийдеться. Ну що, ребенок просить, щоб тільки подарили, виходить, і прийшлося уїхати. А от спасибо, нам прийшлося, да, подарили нам опять самокат. Ну все, поїхали. Ну все, поїхали. Під час попереднього приїзду черкаські благодійники, дізнавшись історію дівчинки, вирішили зробити їй подарунок. Директор благодійного фонду в Вільні Руфат Абілов каже, самокат передав підприємець анонімно, а вручили його малечі не як новий, а як той самий забутий удома. Ми знайшли саме такий самокат, яким чином? До нас звернувся один із підприємців Черкас і сказав, що у нього є цей самокат, він нам просто його віддав. Ми привезли сюди, в цей санаторій, ну, подарували Софії, тільки як подарували. Ми сказали, що Софія, це твій самокат? Вона сказала, да, це мій самокат, ми пізнали його, це той самокат, який вона залишила, ми його знайшли, ми його привезли, ми його віддали. Крім допомоги сім'ям та дітям, фонд займається закупівлями для Збройних сил України людям з інвалідністю та літнього віку. Це не лише дітки, це і Збройні сили України, це і вимушено переміщені особи, які живуть у нашому місті. І намагаємося допомогти і приділити увагу кожному. При першій же можливості обов'язково виїжджаємо і до діток, звичайно, також. Благодійний фонд продовжує створювати волонтерські проєкти, до яких долучитися може кожен охочий. Інформацію розміщують на офіційній сторінці в Інстаграм. Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу Ільдана.